Піщаник на доріжках відпадає і кришиться під ним бетон. В майбутньому під ФМ розуміють, що піщаник всюди доведеться збивати, а можливо якось реставрувати бетон, щоб залишився. Ні. На жаль, піщаник – це доволі специфічний матеріал, це осадочні породи, і він одразу має шари. Одразу. Тому що він з'являється за рахунок спресування піску, тому він називається піщаник. Небагато є варіантів піщанику, котрі за рахунок своєї маси вони можуть працювати на доріжках. Це, мені здається, кар'єр в Вінниці є. А так, взагалі, я не люблю піщаник, я вам серйозно кажу. Тобто це осадочна порода. І його, якщо використовувати, краще там, де сухо. Тобто, де немає води, де немає морозу. Тому все ж таки я би радив вам прибрати піщаник, зняти з доріжок. Це не найкраще його використання все ж таки. Фігурний елемент мощення ФМ, він працює за рахунок своєї ваги. Тобто він має товщину 4, це великі плитки, 6 см, трошки меншого розміру. Але за рахунок своєї ваги вони будуть лежати. Піщаник на доріжках відстрілює із-за того, що сама конструкція, вона підсмоктує вологу знизу, і потім вже морозом воно руйнується. За рахунок того, що піщаник шарами народжується, такими шарами. Тому все ж таки готуйтеся зняти піщаник і замінити на фігурний елемент мощення. Треба робити щось з бетонною основою, тут треба дивитися, тому що якщо у вас бетон низької марочності, у нього доволі низька морозостійкість, скоріш за все його треба буде вибивати, тому що він не морозостійкий, на жаль. Бажано, якщо ви бетонуєте доріжки, використовувати все ж таки клас бетону B20 і бажано водопоглинання W8-12, тобто з низьким водопоглинанням. Тоді цей бетон доволі довго лежить на ґрунті. Все залежить ще від того, яка підготовка у вашої основи. Якщо у вас щебіночна підготовка або піщана подушка гарна, зроблена сантиметрів 20, то за рахунок цього йде капілярна відсічка і бетон сухий. Або я, наприклад, в проєкт прошу Галю закладувати екструдований пінополістирол 20-30 мм. Він виконує дві функції. Перше, це відсікає вологу від ґрунту до бетону, тому бетон більш сухий, він не так боїться морозу, і все, що на ньому лежить, лежить більш стабільно. По-друге, екструдований пінополістирол під бетоном захищає від морозного здимання, тому що на нижній стороні бетону не з'являється лід, тому що якщо ви на звичайний ґрунт або на глинистий ґрунт зробили бетонну основу, то знизу намерзає лід і бетонну основу ламає за рахунок морозного здимання. Тому я вважаю, що або щебіночна подушка повинна бути, або екструдований пінополістирол. Тобто воно працює в конструкції однаково, захищає від морозного здимання. Тому декілька моментів. Перший, піщаник я би прибрав, все ж таки обрав фігурний елемент мощення. Другий, якщо слабкий бетон, міняємо бетон на більш міцний. І третє, це підготовка основи. Яка вона у вас? Є щебіночна подушка, якщо немає, і глинисті ґрунти, тоді екструдований пінополістирол.